Не час ділити героїв на земляків та військовослужбовців з інших регіонів країни. Заради допомоги і своїм, і сусідам наприкінці літа в обласному центрі з'явилась благодійна організація «Суми». І робота закипіла. Тепер можливо перерахувати гроші армійцям в інтернеті, зробити внесок в банкоматах, на місцевих аукціонах та концертах. Все до копійки йде на потребу поранених в зоні АТО. Якщо людина, наприклад, з Нетригайлова, і сім'я, там батько чи дружина має їхати до пораненого і жити в Києві поруч з ним, да, то за який рахунок ця сім'я може це робити? Тому, відповідно, що коли ми допомагаємо, ми розуміємо, що, ну, можливо, це не під конкретні якісь медикаменти, да, але взагалі на потреби цієї сім'ї в даний момент, тому що, ну, їм ці кошти точно потрібні. Аби небайдужі сумчани мали гарантію, що їх не обдурюють, бо є численні випадки, коли кошти не доходять до адресатів, у фонді готові надати всю інформацію про нужденних, як от фотографії, довідки. Тут є унікальна база даних поранених. Щоб зв'язатися з координаторами, можна зателефонувати за номером 099-380-96-47 або знайти сторінку фонду «Суми» в соціальних мережах. Наша задача – це, в першу чергу, пошук ранених. Да, именно тех раненых, которым нужна помощь. И эта работа очень сложная, очень тяжелая, потому что это, в общем-то, информация засекреченная почему-то. И мы тут работаем во всех направлениях. В средствах массовой информации услышали фамилию. Одна бабка сказала, уже напрямую люди звонят. З хати пониці, сирота у свитці. За таким принципом працює громадський фонд «Суми». Если мы идем в Европу, да, если мы хотим жить как в западном мире, там каждое предприятие, там большие фирмы, они считают за честь, да, заниматься благотворительностью. Чтобы не мы шли с протянутой рукой, а чтобы к нам приходили и давали эту помощь ежемесячно, там, ежеквартально. Пусть оно идет, пусть немного, но пусть вот эти деньги, они будут постоянными, и не зависит от того, будут, а тем более люди наши, они выдыхаются. Весь Майдан на себе вынесли, армию вынули. Ранених виносять. Координатори фонду говорять, допомога приходить, звідки не чекають. Натомість чиновники закривають очі на прохання. От них я допомоги поки що не бачила. Просто такої чоловічої, там ні піар, ні перед виборами, там ще. А от просто чоловічої, щоб були, щоб прийшли, там принесли гроші, або через счет і так далі. От хотілося б, у нас фонд «Суми» називається. Коли тисячі українців на межі життя та смерті, сподіватися варто лише на себе. Причетним до порятунку може стати кожен. Двері для благодійників відчинені завжди. Не обов'язково нести щось дороге та велике. А якщо говорити про допомогу безпосередньо бійцям, які зараз на сході, то звісно, що можна. Можна купувати речі. Більш того, у Юрія Сінька і у Андрія в них є, якщо не помиляюсь, принаймні точно була екселівський файл, в якому є ось ці постійні потреби. Вони постійно в групі в Фейсбуці «Підтримка артполку», вони вивішують всі потреби, які необхідні. То відповідно, що можна прийти. Можна безпосередньо прийти з грошима, запитати, що треба, і тут же піти, купити і віддати. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ.